Буквально декілька днів назад глава держави анонсував при відвіданні Івано-Франківської області початок найбільш рішучих і активних дій з реформування, в тому числі насамперед, по боротьбі з корупцією, відразу після виборів. Розуміємо, чого. Але корупціонери не чекають після виборів. Вони беруть гроші вчора, сьогодні і, напевно, і зараз. Так от, перед тим, як я розповім в деталях, попрошу показати відео, а я його прокоментую. Сьогодні у прокуратурі Луганської області відбулася розширена нарада, на якій обговорювалося питання виявлення фактів хабарництва та інших корупційних злочинів, а також боротьби із сепаратизмом. Нараду проводив прокурор області Юрій Квятківський, участь брали начальник управління Служби безпеки України в області Олег Козловський, військовий прокурор сил АТО Костянтин Кулик та працівники органів прокуратури області. У ході проведення наради співробітниками військової прокуратури у співпраці з прокуратурою Луганської області затримано одного із заступників прокурора міста Сєвєродонецька у зв'язку з обґрунтованою підозрою причетності останнього до скоєння злочину, пов'язаного з отриманням неправомірної вигоди. На жаль, подібна інформація щодо корупційних вчинків надходить і щодо працівників прокуратури Луганської області. На даний час військова прокуратура спільно з СБУ Луганської області і прокуратурою Донецької області завдяки Юрію перевіряється один такий факт за відносно працівника прокуратури міста Сєвєродонецька. Я залишу дозволом, попрошу його пройти з працівниками, зі слідчими нашими для проведення певних слідчих дій. Я начальник следственного отдела военной прокуратуры села ТУ. Пройдемте, пожалуйста. Під час проведення обшуку у службовому кабінеті вилучено неправомірно отримані грошові кошти та гранату. Дві години назад на нараді з питань корупції, як ви вже бачили, в присутності фактично керівного складу прокуратури Луганської області, завдяки дуже тісній, і зрозумійте мене, дуже непростій роботі Служби безпеки в Луганській області, прокуратури Луганської області, військовою прокуратурою сил АТО, був фактично затриманий на гарячому заступник прокурора міста Сєвєродонецька, який спільно в групі осіб у складі судді міського Сєвєродонецького міського суду, а також адвоката-посередника, отримали вчора і сьогодні, отримали на правомірну вигоду в розмірі 6 тисяч доларів за непритягнення і невинесення вироку, який пов'язаний з позбавленням волі від одного з підозрюваних у кримінальному провадженні, який розглядала суддя Сєвєродонецького міського суду. Під час проведення обшуків у житлі, а також за місцем роботи, виявлені, ви бачили, всі кошти, які отримали ці особи, прокурор, суддя і адвокат. Крім того, по місцю проживання судді виявлені як кошти, які отримані в якості хабара, так і інші кошти у розмірі 25 тисяч доларів, походження яких важко пояснювані. І до мого жалю, і до жалю, напевно, всіх мешканців Луганської області, виявилося, що суддя, яка підозрюється і не може бути нами затримана відповідно до вимог українського законодавства невідкладно, являється дружиною голови Лисичанського міського суду. Тому дуже прикро, що в сім'ї виявилася отака спокуса до грошей тоді, коли надзвичайно важко простим мешканцям Луганської області відчувати наслідки війни, бачити наслідки війни і сподіватися на невідворотність і правильність, і правдивість, і покарання за ті чи інші злочини, особливо
якщо вони бачать, що представники держави, окремі представники держави, ніяк не можуть почути ні слова глави держави, ні загальної системи бажання Генеральної прокуратури, кооперативних підрозділів Служби безпеки, доводити щоденними своїми діями, що ніхто не буде дивитися ні на регалії, ні на посади, ні на статус. Надзвичайно важливим є те, що дуже пристальна увага саме зосереджена оперативних підрозділів і підрозділів Генеральної прокуратури і військової прокуратури, зокрема, в зоні антитерористичної операції, оскільки саме уособлення всіх конституційних обов'язків держави перед своїми громадянами, справляти чесне правосуддя, дотримувати закону і забезпечувати права громадян. Коли отакі горе служителі Феміди і правоохоронних органів є, це велика біда.